Нормально, заставочку поставив я. Щось не глянув. Якось. Перепрошую. Ой, йой-йой-йой-йой-йой. Liquid OG. Тіні МК. ЛД заблокували OG, правильно зробили. Пака, до речі, випустили. Ні, жодна команда його не взяла. Не хочуть грати. Мені не подобається Марс. Мені от не подобається Марс, якщо Тіні не мідовий, то все буде мега круто у ліквідів. Ліквіди в особистій зустрічі виграли в OG. Ліквіди в особистій зустрічі, на секундочку, виграли в Тундри. Ліквіди зіграли з всіма командами, які могли їм щось сказати майже 2-0. Програли вони Сікретам 0-2. І в перший день, тоді, коли з самого початку тільки починався DPC сезон 3, вони якось вмудрились програти гунскваду. От. Та й все. У мене просто... Дивіться, зараз продемонструю вам. У мене дві заставки. Бачите? Вони поруч. І... Ну, я, коротше, провтикав. Ніч на дворі, ну, бачите, отак от. Буває деколи. Соромно, звісно. Неприємно, соромно, але я визнаю помилку. Бісмастер. Інвокер Бетрайдер. Нігму заберуть? Чи що? Так якось Рубіка заблокували просто. Тому що Рубік не дуже хороший герой проти того ж самого Зевса. Зевс показує, де він знаходиться, Марс застрибує і знищує його. Тут не в Рубікові щастя було б для команди Liquid. МК плюс хто? Проти Трента. Enchantress? До речі. Енча для Інсенії, це ж супер круто. Він шарить, як на цьому герої грати. Він вміє на цьому герої грати. Я б хотів би побачити. Мені імпонує. А вам як чатику? Ой-ой-ой-ой-ой. Добре. Це неймовірно. Велика різниця між чатом тут і чатом на іншому каналі Майнкасту в тому, що цей чат набагато приємніший і добріший. Keeper of the Light, Bristol Back. Вау. Ну, блін, ну класно драфтять ліквіди. Ну, класно, ну, хороший вибір героїв, реально крутий. BB Keeper of the Light. Я так розумію, це МК позиції... Що? 4? Правильно? Тіні мідовий. Keeper of the Light позиції 5. Певно, так. Ніщо, насправді, не забороняє команді Liquid поставити Keeper of the Light на позицію 3. От. Як варіант. Теж такий присутній може бути. Як грає Чаліс. Але не хотілося б мені цього бачити. І тепер задумались. OG, кого б вони собі на керрі хотіли. Хоча зараз мідера демонструвати. Дивіться, пак присутній, але пака не хочеться. На пака достатньо буде контролю цього. Гречка, палка. Не те, щоб контролю достатньо, але умовно Бріслбеку він ще геть нічого не робить. Void Spirit. Це 2-0. Чувачки, це 2-0. Вірите, що я піду о першій 30, навіть думаю, о першій 15 піду спадки. Да, о першій 15 піду спадки. Як вам таке? До речі, треба предікшн вам запустити. Бачите, я ставлю не ту заставочку деколи,
Але, попрошу. Але зате я шарю, що робити. Хто виграє другу карту. Хватить до вас, я думаю, достатньо 10 хвилин для вас буде. Сікерочок вимикається. А на боті кого вимикати? А на боті, а знизу, а OG, а кого? А вони не знають кого. Вони думають, чи це буде трійка, чи це буде... Чи це буде четвірка? Точніше, чи це буде мідер? Багато питань є у команди OG, що там хочуть собі взяти ліквіди. Потрібно просто блокувати героїв, які некомфортні для вас. Void Spirit страждає від умовного... Да-да-да. Ну, типу, він не страждає від Енігми. Але Енігма — це крутий бан, тому що Енігма Monkey King — хороша лінія. Оранжовий герой, по ідеї, мав би бути до МК. Я думаю, що і мілішний може з'явитися. Але оранжовим було б поприємніше. Сікер і хто? Проти Брістлбека. Треба герой, який купить Сільвер. Тому що у команди OG немає героя, да, якогось такого. Це може бути щось в дусі, як взяли Entity, Некрофос умовний, та? Террорблейда блокують. Це може бути. Проти Брістлбека Некр не найгірший герой. Але чи зможуть вони таким зіграти? Тут вже питання інше. Чи хочуть вони таким грати? Тут теж питання якби стоїть. Бабе. Є мортретка, насправді, яка вимикає пасивки. Є дровка, до якої у команди Team Liquid буде можливість добиратися, коли у тіні з'явиться блінк. Але до блінка, здається, душити лінії можна буде легко. Доброї ночі всім, красунчики. І красуні також. Доброї ночі, красуні. Якщо є в чаті красуні, будь ласка, поставте плюс. Дотери щасливі, що дота цікава і дівчаткам, звісно ж. Його треба для тіні. Ні. Тут не треба. Snapfire у нас з'являється для команди Team Liquid. Знову ж, нічого не зрозуміло. Снепка на всі 4 позиції йде. П'ятірка, трійка, двійка, четвірочка — легесенько. Легесенько цей герой залітає. Keeper of the Light — трійка, двійка, п'ятірка, четвірка. Така ж сама історія. Monkey King, ну, на центр, хоча і на центр може він піти проти Void Spirit, а чому ні? Якщо захочуть, Міке легенько піде на центр. І Тіні так само, п'ятірка, четвірка, лайфстілер. Це у нас лайфстілер для Юрагі. БСМ на центральну лінію йде на Void Spirit, Матумба забирає у нас. Боксі супортитиме, та-та-та-та, все нормально. Інсенія — п'ятірка, Котл, як я і сказав на початку. І Зай — трійка, Snapfire. Ну, з приємного, у OG непогана лінія на боті. Тому що Джекі Рос плюс лайфстілер, багато сповільнення, два силових героя у нас у команди Liquid. І, здається, перепрошую. Мікі — це ж центральна лінія, Тінік. Ну, як мінімум, силова трійка — це Snapfire. І від неї можна буде від'їдатися непогано на лайфстілерві під такою кількістю сповільнення. Подивимося, як це вийде реалізувати. Мені б хотілося б, щоб ліквіди зайняли друге місце, щоб вони отримали більше поінтів. Да і все. Якось так. Тарарам. Ну і звісно, те, що в OG росіянин в команді, теж впливає на мою думку. Ну, це само собою, після кожної тієї дії, яку робить Україна, я не можу про це мовчати. І я не можу
на це спокійно реагувати. Окей, дивимося за грою. Дивимося за грою, і вона розпочинається прямо зараз на ваших екранах. Так, нов фокус, все вімкнув, все чудово. Доброї ночі всім тим, хто тільки доєднався до нас. Ви неймовірні молодці. Споглядаєте Доту, це перший дивізіон. Сезон DPC-3, той що літній. І Liquid проти OG, це перегравання за друге та третє місце. Щоб отримати більше DPC-поінтів і бути ближчим до того, щоб поїхати на мажор вони їдуть. На International, попрошу. Matumbo Man гратиме на своєму чудовому, прекрасному Bristleback'ові, супортити моєму Insania. Позиція 4 у команди Liquid – це Боксі, і він гратиме на Monkey King'ові. Центральна лінія Міки на тіні, і хто там у нас? Хто там у нас? Snapfire від Зая. Не вистачає мани, у нас каже Insania, але це неправда, в тебе є мана. Міша, Міша гратиме на Джокіро позиції 5, Амар The Flower, Flaker і так далі. Флолкер. Гратиме на Марсі позиції 3, БСМ на своєму Void Spirit вийде на центральну лінію, Юрагі Life Stealer і позиція 4 у нас Тайга на Зевсі. Отак от. В попередній грі Тайга помирав на Зевсі дуже сильно. Інсенія підходять, і хто заклікає, Тайга забирає. Це три руни для команди OG. Хороший початок, красунчики. Красунчики OG, початок якісний. Іде потихеньку у нас снепочка на бот. Вона хоче стояти проти... отак вони слабнули, хочуть проти лавстілера стояти. ББ хоче душити його, і в принципі в цьому є сенс. В цьому є сенс, щоб Bristleback стояв саме проти Лев. Найкс. Проти Найкс, так? Чому ні? Фирк, фирк, фирк. Найкс прийшов, в нього немає стійків, і можна зафиркувати нормально. От запушує максимально швидку лінію у нас Matumbo Man. І всіх чотирьох кріпчиків з пачки він забирає. Тим часом у нас на боті відбувається ФБ. Як це відбулося, я не знаю. Просто Тайга вбив його арк-лайтінгами. Так, 5 арк-лайтінгів. Це соло-кіл по Monkey King'ові. Тому що він нічого не вивчив. Як так? Нащо? Ну добре. ФБ залити, нічого страшного. Ми вже бачили в попередній грі. OG теж зробили ФБ, теж зробили халявне ФБ, а після того в них, ну, геть нічого не вийшло. Так що ФБ — це не показник від слова геть. Джинго Мастері вивчає у нас боксі. Можливо, цього йому не вистачало тоді. Ну, але вже які. Тайга. Зай підходить, куки накидує, відстрибує у нас Тайга, ну, тому що другий рівень має. Отак от. Амар, один удар, два удара. Не хоче дати настакати на собі. Ну і гарно все робить. Тим часом Зай у нас фармить, у нього 11 кріпів. ФБ то може і зробив. Але Зай та себе почуває комфортно, розумієте? Ой, кріпочки там. І тут і цього хочеться добити, і ренджа хочеться добити, добуває у нас. Його боксі все непогано. Центральна лінія, БСМ 13 на 3, ну дивіться, непогано БСМ. Це один з його сигнатурних героїв, він любить на цьому герої побігати. Міки на тіні, хоч в нього є гілячка, хотіли, знаєш, може щось денаїти, може щось підбивати завдяки цій гілці, але не виходить так, щоб ММК знов на боті підставляється, знову помирає, я не дивлюсь на ту лінію, перепрошую. Що там на топі? Matumbo. Завдяки тому, що Інсені йому завжди заливає ману, бігає просто і фиркає. Як же ж багато має цей Matumbo завдяки допомозі в манії. Matumbo боляче під сповільненням, він задувочка зараз буде по Юрагі,
Матумба рятує себе, стільки треба поприкидувати у ці от всі, щоб похилились нормально. Кільце, кільце за... Все, кріп є. Є кріп, є кільце, регенерація збільшена, пришвидшена. Міша знімає вартовий варт. Кемп заблокований Мішою. Душить Юрагі, душить. Він, йому не подобається. От йому не подобаються ці фирки, розумієте? Міша, привіт, як твої справи? Міша, задувочка, зараз буде. Від котла, не влучає. Матумба, чи будеш йти далі? Здається, не потрібно. Як же ж він наливає? Як же він наливає? І фирки, 4 стаки вже, до речі, на Юрагі. Вежа не реагує на нього, тому що він його з руки не б'є. От тепер тільки зараз реагувала. Потихеньку, потрібно чекати до Венгварда, і тоді буде ще краще. Зараз забере кріпчиків тут, виходить, та-та-та, забирає кріпів, реагрить їх на себе, заставляє лайфсілера під вежею битись. Та можеш ти же зупинитися, хватить помирати, будь ласка. Досить, будь ласка, ти можеш зупинитися? Боксі, я тебе дуже прошу. Тим часом у нас лайфсілер підставився, ну щось вони попливли. 0-4 початок, поки що за командою OG. Центральна лінія. Стелепортувався. У нас боксі. Наповнив він ботлик. Ну і що? Палиця. Продовження. Десиміляція ще присутня. І все. БСМ добре. БСМ чудово. Перевіряє варт. Боксі. Знаходить його. Девардінгом займається. Вистрибує сюди. І можна було поставити тут вартик, але очевидно його знімуть швиденько. Так, по капіталові. Амар 2500. Снепочка 2500, трішки більше Омара, 30 кріпів, ну у нього кілів є, розумієте? Палиця пішла, снепка, зараз буде кукі, продовження, окей, добре, Амар боляче, в нього є спис, в нього є стік і 4 брасера, у нього також 3 брасера, перепрошую, 3 брасера і Magic Wand. Бо, я такого білда ще не бачив. Ну, але Амар звик так грати, він любить купувати багато статів, він дозволяє собі взяти брасер, стійки, солрінг, це для нього нормально. Тайга, ударчик, неприємно йому, рунка знаходиться, з'являється у нас на топі, забирає її міки, проставляє він собі обсервер такий от, ну, в принципі, дефолтний, даю все. На верхній лінії Бристлбек далі наливає у нас, як тільки може, скільки може. І коли може, і кому може, насправді теж наливає. Кріпчики потрібно було б забрати, кріпчиків забрати, але вони реагують на катапульту, так що нікого не вийде звідси витягнути. Стакати пішов на скотл. Треба стакнути тут, це все у нас забере Матумба. Також Матумба намагається відвести, але OG зразу на це реагують. Фізія у Юрагі. Матумба під сповільненням, боляче йому, наливають в обличчя. І що, це, здається, мінус Матумба. Він до Вангварда не доїде свого. Боляче Юрагі, дуже боляче, але гарно. Гарний кіл від OG. Жека Соба, дякую тобі за 10 подарованих сапочок. Я не знаю, чи правильно нікнейм прочитав, перепрошую, якщо ні. От, виведемо на ваш екран коефіцієнт, який дає наш спонсор GGBet. Це кіберспортивний букмекер. Якщо ви хочете отримувати більше задоволення від перегляду ваших улюблених матчів, зайдіть на сайт GGBet і поставте на свого фаворита. Ви можете отримати до $20 на FreeBet, зареєструвавшись на сайті і ввівши промокод DPCMC. Отак от Міке, задувочка, Еваленч пішов, вбиває він Мішу. Це прекрасно.
Бот, на боті, руна, ой-ой-ой, руна магії, було б круто підняти її, звісно, тайга, хотів би, ай-яй-яй, не треба було ударяти, можна було тоснути і вбити його, задувочка. 3.2 дають на OG і 1.33 дають на ліквід, серйозно, тут геть не зрозуміло, що ліквіди виграють. От поки що я не бачу якоїсь там супер, знаєте, домінації, так, Зай прийшов на мід. От якось би вбити БСМа, ну але це нереально. В нього два астральних кроки є. Матумба собі потихеньку зайшов за Т2, Тейрин, Тейрин, Тейрин. І фармити, правильно? І фармити, і фармити. І фармити, йому подобається. Стакер робить Keeper of the Light. Keeper of the Light. І побігли. Куки пішло, приголомшення по Юрагі, намагались вони його спровокувати. Стаки тут зробилися, тут стаки не зробилися, ну нічого. Брістлбек зараз це все зафармить і стане великим по експі. Да-да-да, Аркейн Рінг потрібно Брістлбекові віддати, в нього броні буде більше. Він себе буде почувати трішки краще. Пем, забирати кріпів, Матумба. Юрагі усвідомлює, що немає сенсу боксі. Боксі на дереві. Амар. Трібрасера, боже ти мій. Амар вистрибує. Амар просто грається в доту. Таку, знаєте, дивно. Стань під вежу, щоб його тебе не прибили списом до арени. Ну, краще по сюди він ловив удар. Він помирає знову ж в третій, здається, уже. Чи в четверте. В четверте помирає у нас боксі. Неприємно йому, ну але що вже зробиш? 10-та хвилина, профарм відбувається від Матумби, ну і він все камбекнув. Оті дві смерті, які у нього були, вони абсолютно неважливі. Зевса добуває десь Мікі, забігаючи, просто на ножі, на спронькові. Теж шаблюку робить, як робив у нас Ніша. Не знаю, чи це доречно, менше 1000 переваги. Стаки вирішують питання, багато питань вирішують стаки. О, така от гра у нас. Нічна дотка. Нічого не зрозуміло. Юрагі. Худ у Матумбомена. Тим часом там Снепфайр, боляче їй. БЗМ доїдає. І далі можна вбивати Мікі. Мікі, Мікі, 12 стіків у нього присутньо. Гречечки відкинути. Добре. Амара добити хотілося йому, але там є стіки. Там є стіки. Це ж армлет. Серйозно. Ну, Амар грає отаку доту. От таку доту він грає, розумієте? Йому хочеться фармити. Його не цікавить, що там команда робить. Ну, і в принципі, я його розумію. Він надіється на себе. Він надіється тільки на себе, і його це влаштовує. Просто з Blades of Attack немає чого робити. Він його придбав, щоб дало 9 демеджа. Якщо так, то це мемно. Може йому не вистачає трішки демеджа якраз для чогось. Куки пішло, приголомшення, добре, з квітербластом, Амара добивають, телепортується сюди Юрагі готовий битися. Займекасом, угу. Такий супорт айтем виходить у нас. Позиція 3, Снепфайр. 1000 переваги за ліквідами, центральна лінія, Брістлбек. Іде вперед. ПТ-шечка до нього прилетіла. Худ, Вангвард, ПТ. Ой-ой-ой, БСМ. Макропірку Міша накинув у нас на Матумбамена. Хасту знаходить у нас там БСМ. Обличчям розвертають. Матумбамена, Матумбамен боляче йому. Матумбамен намагалися виштовхнути у нас з арени. Юрагі заходить в бочину. Боксі, здається, не зробить телепорт. А зробив і телепорт. Непогано. Непогано. Великого Брістлбека, який отримав багато стаків, вбивають. Все роблять добре OG. Тут Сенч в планах у нас у Юрагі. Гречки наливають. Спроньк пішов. Тос, в нього є рейдж. Він його протискає. Звісно, якщо що, залізе в Мішу залазить. Артилерія накидувала, але цього недостатньо.
Матумба мен. А ганімчик у нього в планах. За ганімчиком буде трішки простіше. Знову потрібно робити тут стаки, не забувати про це. Він знову ж це все зафармить. І завдяки цим стакам, в принципі, можна буде якось розмовляти на рівних з командою OG, тому що лайфсілер добре гризе, як ми бачимо, ББшку. І, що немаловажливо, його розвертає обличчям два герої команди OG. Один — це Void Spirit, завжди тебе розвертає обличчям, ультимейт від Зевса, добре, Тайга. Але не побіжіть Матумба, тому що буде телепорт і його вб'ють. А помирати він не хоче. Стакнути пеншентів знову. Стакнути. Зай, каже, дивіться, я вмію стакати. Дякую. Веде він їх сюди і можна профармлювати це все діло. Дуже багато вносить в нас Матумба, він лідер по капіталу з рахунком 0-3. Як ви це сприймаєте, чат? Так. Все чудово. Вбили десь Тайгу. Мікі... Я не знаю, як він його вбив. Мікі просто підійшов, походу, і вбив. На спронькові застрибнув. Тос Аваленч до таверни. Угу. Мікі. Разом. Всі роблять смоки. Щось там прилетіло у нас до Snapfire. Це буде Аганім. Це буде Аганім від Snapfire. Вау, отак от вони хочуть. Можна вбивати Амара. Задувочка пішла. Тос Avalanche. Бабуська напльовує. Бабуська накидує. І помирає у нас Амар. Ось. А тут стаки якісь. Мікі такий каже привіт. Як ваші справи? Міша, доброздоров'ячка. Тос на своїх тімейтів. Нащо на своїх тімейтів, коли можна самому зрученьки вбити? Прикольно. Дивіться, ще й стаки є. 2000 переваги уже за командою Liquid. І всі ваші отікіли були неважливі. Матумба виходить. 900 золотих залишилось до Аганіма. І за Аганімом питання будуть вирішуватись. Питання будуть вирішуватись. Я думаю, що OG зроблять жест доброї волі. От, і не будуть оце мене виводити в третю гру, до третьої ночі. Я їм буду вдячний, звісно ж. І ви теж будете вдячні, я думаю, так? Так. Ой, БКБшечка зовсім скоро у Амара, ну як зовсім скоро, 6 тисяч у нього, враховуючи той початок, який у нього був, оці три брасера, це занадто багато, це занадто жадібно, воно не так, мені здається, працювати має. Що це Аганім? Серйозно? Це Аганім, 16 хвилина, ПТ, Вангвард, Хут, Аганім, 9700, 0, курва, 3, 0. Жодного асіста. Він лідер по капіталу. Тос пішов, Амар, доброздоров'ячка, як твої справи, Амар. Протискає арену, відкидує цього, відкидує цього Бріселбека, потрібно його добивати, але тепер нікого, здається, тут не відпускають ліквіди. Боляче Міші, Міша підставляється, Міша. Мішу вбивати і Рошана забирати. Рошана. Аганім в Матумбі буде. І, ой, Аганім уже в нього є, БКБшка в нього буде. І питання буде ще більше, як OG потрібно це вигравати. Кая, цей герой не працює в доті, ви розумієте це? Занадто круто грають OG, щоб виграти це, занадто круто. 4 тисячі переваги, 5 тисяч переваги, 17 хвилина з хорошим початком. Але ці герої потребують ще чогось. Потребують мінімального запаку. Тут має бути хоча б лінза. Але в ідеалі Аганім, щоб більше шкоди було. Тут потрібно мати, не знаю, дизоль, щоб пробивати сильніше. Але в його випадку він хоче кіраси. І, в принципі, я його підтримую.
Тут потрібен БКБ, тут потрібен блінк. Цьому герою потрібен ще аганім. Якби у нього аганім був, та? Або близький був би аганім, я б сказав би, що окей, БСМ заходить в рендж. І зараз боксі його побачить. БСМ, привіт, як твої справи. Приголомшення знаходять вони, до речі. Айспас пішов, боксі. Ну, це непоганий кіл. Це непоганий кіл. Тос, Евеленч, добро здоров'ячка. А для чого бабуська напльовує? От я не зрозумів. Оце питання в мене найбільше. Тут у нас БСМ, кудись так впевнено зайшов. Астральний крок уже один використав. Два використав, до речі, в нього другого теж немає. Тепер тільки відновився. Міке, гречка пішла. Зараз буде Тос до своїх тімейтів. Є на Матумба мене Тос. Ага, і що? І ще далі? А як ти будеш виходити? Ти думаєш точно, що в тебе вийде? Наливають, напльовують, плюють, сповільнюють. Т2 потрібно добувати, йти на хай. Йорагі тим часом центральну вежу хоче добити. 9,5 тисяч у нього є шарт, він собі придбав. Для того, щоб уповільнювати і відхилювати сильніше, але... Ну, не знаю. Шарт? Серйозно? 1400 золота? Хіба воно так багато дає? Вампіризм, ну але шкода ж не збільшується, вампіризм, ти хілишся сильніше. А що з толку від того, коли в тебе ДПС немає? Ну це здається, програні гроші. Перші 40 хвилин рахунок не впливає. Ні, ну блін, ну не так же ж, чат, ну не так же ж. Знову ж, привіт всім. Це перегравання, OG Liquid. Ультимейт від Зевса пішов, підставляється у нас Тіні боляче, зараз потрібно добувати Тайга там помирає, Тіні ще живий, тим часом вже помер Keeper of the Light, Тіні, вниз горить, він від дурний, тому що немає чим його добувати, арена від Марса хороша, на деф, Юрагі живий, БСМ зайшов в бійку, у БСМа немає астральних кроків, а Юрагі, в тебе немає ульти, а що ти тут робиш, Юрагі, а на що ти забіг, а Юрагі, як ти плануєш вийти, а ти ніяк не плануєш вийти, боксі підставляється, під дисиміляцією він помирає, Амар протиснув БКБ, Амар добирає у нас Тініка, Тінік міг вийти звідси і не помирати, дисиміляція зараз буде. Кукі пішло, БСМ, астральний крок присутній, спровокований у нас Матумбамен. Ну що, це розмін керрі на позицію мід, я думаю, що це плюс для OG. 11 тисяч шкоди завдано було. 11 тисяч шкоди. Але Брістлебека не зупинити. Випльовує, зай, привіт, каже, приголомшення пішло по Зевсу, Зевс, як твої справи, спис, хороший від Амара, добре, Зевс житиме, Матумба, а БСМ, а астральні кроки у тебе є, БСМ, а немає астральних кроків, а що будемо робити, а будемо помирати. Улолололо. Матумбамен, Т1 на боті, ще хвилина гіди у нього є. Перефарм над ворожим керрі в 3000, але повірте, ці 3000 на цій хвилині це забагато. Зараз пік сили Брістлбека. Не те, що він далі не буде ставати сильнішим, він буде ставати ще веселішим героєм. А Міке там знищив Зевса, знайшов Тайга, відігрує другу гру погано, тому що він підставляється, його команда грає другим номером. А Зевс не любить грати другим номером. Матумбамен пішов вперед. Матумбамен може собі це дозволити. У нього ще є Егіда. 20 секунд. Юрагі. Під Solar Blind'ом. Ну і усьо. Тіні стелепортували. Шарт має у нас Інсейні. Форстав, Шарт. Багатько у Keeper of the Light'а. Отака от на снепка. Велика снепка. На диво, велика снепка за анімом. І, здається, вони її реалізували. Найкс, подарункові. Сидить в БСМ, підставляється у нас за Снепфайр. Снепфайр помирає. Чи будуть битися у нас тут ліквіди? Форстав від Інсейнія. Він живий. Тосають на боксі Інсейнія. Відкинувся блайндом. Як же гарно вони комбінують. Все сейвлять своїх тімейтів.
Це прикольно, це прикольно. Матомбазмен з БКБшкою. БКБшка також зараз буде у боксі, він хоче арену свою проставляти. Трішки ну, проблеми створювати, щоб на нього звертали більше уваги, щоб виходили з арени, якщо що. Так можна сейвити буде свого тімейта. Пішов Юрагі, нарешті, 23-я хвилина, забирають вони Т1, а у Юрагі так-то немає, Риджа, а у Юрагі так-то немає ультимейту, і зараз буде Амар вимушений використовувати свій ультимейт, Міша підставляється, Міша боляче йому, Мішу доїли, Амара, привіт, добро здоров'ячка, а викидуй, до речі, бачили, як гарно спровокований був, випльовують, не скомбінували, до речі, тут ліквіди, один тоса і інший робить телепорт. Амар, ще один ударчик, виживає. Амар, мінус БКБшка, скільки там секунд уже у нього? Уже 7 секунд. Баунті. Стільки продай? Плейтмейл купи. Чи хочу хайперстоун? Походу за хайперстоуном у нас женеться Матумба. Так, станчик. Відкидається, відстрибує у нас Манкі Кінг. Зай, тобі не можна підставлятися. Ми бачили, як тебе вбивають швидко. Що це таке? Point booster. Міке Аганім. Ну, подивимося. Я хочу подивитися, чи можна цей айтем реалізувати. Я один раз вже бачив десь там в якихось нарізочках. Але не виглядало воно якось overpower. Т2 у нас соло вбиває Матумбомен, він один. Смоки протискають OG, Башер з'являється у нас у лайфсілера. Він подарунком іде в... Ага, арена, добре. Манкі Кінг рятує його, чому не протискається БКБшка? БКБшка була в кулдауні, зрозуміло. Міке боляче, Міке протиснув ілюзії, Міке ще намагається вийти. Арена від Марса, від Манкі Кінга і від Марса також була. Там помирає у нас Зевс десь в бочину. Юрагі розстрілює Зай, красунчик. Під БКБшкою Матумбамен, випльовують його, але куди його плюють, я не зрозумів. Це мінус 3. Тут будь-які, в принципі, розміни хороші для команди OG, але є одна велика проблема. Найкс не може помирати. Найкс єдиний герой, який має вбивати оцю свиню. БСМ точно його не буде вбивати, розумієте? БСМ робить Сенджинкаю і робить Етеріал далі. БСМ спровокований, є Астрал Степи. Можна тиснути Гост. Гост натиснув. Ну і відходить Матумба, розумію, що в нього немає БКБ. Не потрібно підставлятися. Зай. Аванпост захоплює, біжать OG. Матумба, зараз підстави, спровокований він, зараз буде прибитий до... Ага, макропірку накинути, Матумбамен випльовує його, Зай, красунчик, рятує свого тімейта, але, здається, сам за це заплатить своїм здоров'ям, життям, спровокований від ефірного бована, і помирає у нас Зай, красунчик. Ну, не потрібно було тут робити, і це заставу не потрібно було забирати, даремно це зробили ліквіди. Посадить з маском бігає у нас Брістлбек, йому Паладін Сворд в ідеалі, але поки що, ну, він чекає, що він виб'є. Я думаю, що він не відмовиться від будь-якого айтему нормального тір-3. Тут може бути Тайтан Слівер, тут може бути Паладін Сворд, навіть Майнбрейкер не найгіршим варіантом буде. Навіть це саме церемоніальна роба, ну, але її краще хай Котл носить. Він все одно буде поруч десь. Кіраса, далі Абісал. Все класно у Матумбомена. Знову подарунок сидить у нас в Амарі.
Підставляється БЗМ, БЗМ, гречка пішла, ультимейт від Тініка, Тініка. З писом десь там відкидують, БКБшку протискає Матумбамен, Матумбамен, потрібно вбивати, Тінік на випередження полетів. Хотів він тут когось вбити, арена від Марса жахлива, я б сказав би навіть. Приголомшені від Манкі Кінга, батарицею він відкидається по Амару, Амар, Амар. Амара потрібно добувати, Амара добирають, там БЗМ вже давно помер, я не знаю, де він помер. Його десь там доїли, Юрагі робить телепорт. І що? Ну добре, зробили ви телепорт. Вдалого телепорту. Ми йдемо вбивати Рошана. Ми забираємо цей від Харковання клуб, цей голок. Харчок. Харчок? Харчок чого? Гілячок. Ні. Голок. Харчок голок. Матумбомен, Матумбомен, вперед, під керасою, дуже багато броні, дуже багато шкоди, у нього зараз 25 рівень, скоро буде паладін Сворд, та-та-та-та-та-та, я хочу це, каже Матумбомен, каже, я хочу йти під фонтан, можна піти під фонтан мені? От. Класний айтем. Дуже круто стакається з талантом на 25 рівні. Ну і звісно немає сенсу брати, тому що 25 шкоди за заряд це набагато крутіше. Плюс 600 демеджа, це дуже багато. От, але потім плюс 12% ще тут. Паладін Сворд дає регенерацію, Етернал Шаут купуєш і в тебе такий лайфсіл з магії. Спровокований у нас Матумбомен. Неприємно йому. Бачите, шарт ЗФСА добре робить. Добре працює. Що там Тінік? Тінік з крітами. Заганімом, з крітами. З шардом. Напльовує десь збоку непогано так. Снепка виплюнула. Добре. Юрагі боляче. От якби Мікі раніше залетів, було б набагато краще. Мікі підставляється. Мікі в макропірі. Йому дуже боляче. Мікі помирає. Матумбомен виходить з арени. І все. Там БСМ в бочину забігає. Боксі протиснув БКБ своє. Потрібно виходити звідси. Зараз будуть кайтити OG. І будуть робити все правильно. Тому що проблеми можна створити команді Liquid. БСМ. У нього немає астральних кроків. Але в нього є дисиміляція. Дисиміляція. Він ухиляється. Робить телепорт на базу. Все добре. Ну і все. І все. Що там у нас? ББ? Зафармлює дуже швидко. Баширочок зараз буде. Баширочок. І з баширочком іти розбивати обличчя. 6 тисяч перевага у нього над його опонентом. Не зрозумів. А, телепорт прилетів. Добре. Тим часом... Це що, боксі соло кіл зробив? Чи це за... А, це Зай виплюнув. Добре. Це Зай виплюнув боксі, і вони вбили завдяки цьому Тайгу. Стягується у нас Брістлбек знову на топ. У Брістлбека скоро 25 рівень. Баширок до нього летить. В нього все добре. І їде ще 2 хвилини. Айспасом влучає Міша. В нього також є Весел, також у нього є церемоніальна роба. Статус Резістенс. Magic Resist зменшено. Баширок. Бити Матумба. Правильно. Ухиляється від айспасу і добуває він вежу. Багатько демеджа. Дуже багато демеджа у Брістлбека. Точніше, він не сильно і боїться опонентів своїх. Так, спровокований він. Десиміляція пішла. Здається, зараз вб'ють Матумбомена. Матумбомен ще живий. Куки. Добре, ультимейт від Зевса. Ой-ой-ой-ой-ой, веселочок. Так, в чому фішка? Зараз буде тут ульт. Матумбомен робить телепорт на базу. Дофармлює свій Abyssal Blade. І його реколять. І ще ціла хвилина є у команди Liquid, щоб спушити. Ну так, він робить телепорт. Abyssal Blade є. Його зразу реколять, і вони продовжують душити топ. В смоках біжать OG.
OG в смоках, МК сидить на дереві, МК ревілить, МК молочинка, МК відстрибувати, МК, БСМ, це ілюзія БСМ, Бріслбек тут, БСМ фульний, і OG зразу виходити. OG зразу відходити, звідси бігти, патериця пішла, вже вбили тайгу, далі можна було бігти за Мішою, Міша, десиміляція. БСМ вбити було б теж добре. Байбекаються у нас тайга, арена пішла, добре, вбивають Мікі, Кукі, добре, Кукі, Мікі, напльовувати ультимейтом, лісоповалом своїм кидає, артилерія зверху є, тайга, і сповільнення буде сповільнення Кукі від Зая, приголомшення пішло, Матумбомен забирає, їда завершується, і можна збирати топ, тому що кріпи по топу зайшли. 25-й рівень у нього є, все прекрасно, OG 20 тисяч ведуть, це 2-0. Невже так може бути? Невже я піду спати? Ліквіди, будь ласка, я вам казав, що в 1-20 я маю йти спадки. І ти маєш спадки. Так, гречка полетіла, о, який ж лісоповал прекрасний полетів, тіні закидують у нас на Мішу, Міша закидують на тіммейтів, добре, гарно комбінуємо, красунчики, ліквід, Зая, здається, не хочуть віддавати, арена проставляється, і Юрагі виходить з неї, тому що битись тут не можна, тіні, хороший тос, непогано, БСМ, астральні кроки у нього є, він якщо що відступить, лісоповалом тут збоку накидує Міки, як це називається? Деревний залп. Ну, лісоповал мені подобається. Як що, то можна адаптувати це? Можна цю магію називати лісоповал? Ультимейт Зевса перевіряють. Де хто там знаходиться? Боксі. Зразу робить звідси евакуацію. В нього є Владмір і міг би купити в Рейспакт, але чомусь хоче Орчит. Юрагі вилазить з Лайфстілера, ну і... Ні, вже цей чувачок йому нічого не зробить. Хекс. Камон. Інсейнія Хекс. Вау. Смоки від Ліквід. І йти когось шукати. Одного героя вбивати, можна йти в трон. Або доламувати іншу останню сторону. Брістлбек з Блінком, за Бісалблейдом, Амар. Амар стоїть в позиції, Амар. Як вони тільки побачать його, вони зразу йдуть його вбивати. В нього Аганім. Серйозно. Полетів, у нас Брістлбек. В нього ще був блінк, але чомусь він вирішив, що він не хоче його використовувати. Тайга, бас, три удара. Тайга же живий, тому що в нього Юрагі залетів. Снепочка напльовує, снепочка, добре, артилерія, попадає, влучає один раз, достатньо було, щоб вбити. Зай, красунчик. Отакий командний білд у снепки у нас. Центральну лінію вона відпушує, якщо що її Котал до себе зареколить. До Рошана 2 хвилини, довгий таймер. Буду чекати? Ну, здається, що ліквіди хочуть почекати. Да, в рейспак таки зробив у нас боксі. Рецепт летить, поінт-бустер у нього вже є. Чудова гра, ліквіди. Якщо ви будете так грати, то я думаю, шансів у вас доволі багато на мажорі. Мені хочеться подивитися, як європейські команди будуть змагатися проти Китаю. Просто те, як в Китаї грають, я бачив. Те, як в Східній Азії грають, я бачив. Тому що це ті два регіони, за якими я слідкую, за які я коментую. А от як грає Східна і Західна Європа, я не дуже слідкував. Ну і як грає Америка, я геть не слідкував, тому що ці матчі починаються дуже пізно. І немає сенсу, ну типу, немає можливості їх подивитися. Сенс є, але можливості нема.
спині у нас OG. Рошан скоро з'явиться. Руна магії. Брістлбек випльовують. Абісал Блейд по БСМ. БСМ помирає. БСМ без байбека. Матумбомен під БКБшкою біжить. Здається, Тайга зробить евакуацію. Тайга робить телепорт. Амар, Башер. Не прийшов Баш. Ну, але Рошан зараз буде за 15 секунд, так що нормально. Все добре. Тіні може спокійно відпушувати інші лінії. До Тіні летить Дейдалус. Але, здається, не збираються. Та не збираються чекати ліквіди. Чому б їм чекати? Таймер за те, що Void Spirit байбекався, має бути. Ну, я думаю, що він це і не знає про це. У нього є інформація. Тос пішов. Ультимейт від Зевса є. Вбили у нас там Зевса за пів секунди. Я навіть побачив як. Марс. Марс. Ой, лісоповал хороший. Але тим часом вбирають Мішу. Боже, які шмарклі розвалилися на різні сторони. Амар. GG пише у нас Амар. Ну, такий от білдачок у Амара. Питання є? Питання є. Чому так грають OG? Не знаю. Не дуже добре зіграно. Але я щасливий. Я щасливий. Ліквіди все ближче до того, щоб потрапити на The International. От, з другого місця вони стартують в своєму регіоні. Отримують додаткові.